Позаду він Віктусів 2 місяці насичених тренувань. Попереду вояж до Львова і шанс показати криворізький характер. Наша команда не скорених, це воїни, які ветерани з обмеженими можливостями, але які наполегливо тренувалися останні там декілька місяців. Ми надали кращі спортивні бази наших кращих тренерів. Їдуть на змагання у Львов. Це Invictus Game. Це відбіркові змагання перед Дюссельдорфом. Ну, безумовно, я кожному з них бажаю перемоги, але перемога не головна. Головне – це участь, головне – це бажання, головне – це здоров'я і така активна життєва позиція. Серед пріоритетів – комфорт учасників і спортивне екіпірування. За фінансової підтримки голови Ради оборони міста були закуплені інвентар і спортивна форма, придбані квитки в купейному вагоні. У нас самий масовий спорт – це плавання, потім у нас іде настольний теніс. По масовості, та во Львову сидячи. 23 спортсмена і 24-й штатний лікар. Думали, якою нам обрати символику, і таке у нас було рішення, такої колегіальної. Такий у нас казак з 2 шаблями. Поряд зі спортсменами найближчі вболівальники. Друзі та рідні зізнаються, хвилювалися навіть під час тренувань. Тепер змагань чекають ледь не більше за самих спортсменів. На тренуваннях була мама та мій відчим, але вдома, тобто до нього приходили, він вже тренувався, то я була також рада, ну, біля нього, тобто підтримувала якось там, намагалася з ним разом якось тренувати, щоб йому легше було. Але я за нього переживала достатньо. Тобто, ну, я не знаю, мабуть, навіть більше, ніж він. У складі нашої команди – воїни-афганці, учасники АТО ООС, військові, які стали на захист України у лютому 2022-го. Після повномасштабної війни, це ж пішов, отримав поранення, ну і опинився. Так, ну, надію, що вийде пройти, шанси є. Тому успіху нам перемоги. Хоч я родом з Маріуполя, так сталося, що Кривий Ріг став для мене рідним містом, я цим дуже пишаюся. А ще я дуже пишаюся подвійно тим, що разом у команді зі мною мій син, який навпаки народився у Кривому Розі, а рідним містом став Маріуполь. Але війна його усього лишила там, тому він зараз вже 2-й рік воює в складі Національної гвардії України, захищаючи нашу країну від російських загарбників. Криворізькі «Інвіктуси» змагатимуться у 7 видах спорту з 9. За результатами турніру буде сформовано збірну України. Вона братиме участь в міжнародних іграх нескорених у Німеччині. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.